9 травня пострадянські країни, зокрема Росія, влаштовують паради та помпезні святкування з обов'язковим демонструванням воєнної сили своїх країн. Україна, в свою чергу, бере приклад з країн Європи, які не відзначають цей день з посмішками на обличчі та почуттям гордості, розуміючи, що у війні немає переможців та переможених. Адже кожна сторона воєнного конфлікту жертвує життям та здоров'ям свого населення заради відстоювання своєї ідеології. Ми вирішили запитати у жителів Мукачева про їх ставлення до особливої дати. Я рахую, що незважаючи на те, що зараз у нас є війна, ми повинні були і раніше, і тепер не то, що святкувати, а відзначати цю подію як спомин за тими людьми, які загинули під час Великої світової війни. Я рахую, що ми повинні з всім світом, з тим, який нам допомагає, який нас підтримує, бути разом. І надалі, і забути за ті всі страшні часи, які були раніше і тепер. Тобто ми повинні згадати і просто згадати все, і тепер робити так, щоб було правильно. Червоний день у календарі, який нагадує про страшні події минулого. Мільйони загиблих, безліч постраждалих та повна розруха – це все, що несе за собою війна. Ми не вважаємо, що можна святкувати війну і перемогу, поразку і так далі. Війна – це завжди втрати, біль, смерть, і святкувати це недоцільно. Пам'ять вшануємо за загиблими, але святкувати не будемо. Для нас 8 та 9 травня – це пам'ятні дні, які символізують не тріумф переможців над переможеними, а є нагадуванням про страшну катастрофу, яка стала можливою в результаті приходу до влади і змови двох тоталітарних режимів – нацизму і комунізму. Ну, очевидно, що 9 травня, воно взагалі зараз несумісне з нашими, як мінімум, через те, що відбувається війна, а по-друге, так само ми мусимо повністю відділити себе від пострадянського простору, та, щоб не мати зовсім нічого спільного з Росією, з їхніми святами і так далі. Та, тому що Росія зараз масово підмінює поняття, та, тобто нацизм, не нацизм називає нацизмом, будучи самими нацистами. Тобто, кажу, потрібно максимально відділитися від їхнього інфопростору, від їхнього культурного простору, святкувань, перемоги і так далі. Дискусії про доцільність святкування Дня Перемоги в дату, встановлену Радянським Союзом, тривають. Все частіше пропонується відзначати саме День пам'яті та примирення 8 травня. Така зміна акцентів дає змогу переосмислити, що таке війна, та зруйнувати радянські історичні мифи. Дискусії про доцільність святкування Дня Перемоги в дату, встановлену Радянським Союзом, тривають. Все частіше пропонується відзначати саме День пам'яті та примирення 8 травня. Така зміна акцентів дає змогу переосмислити, що таке війна, та зруйнувати радянські історичні міфи.